Шановні брати та сестри, одразу після конференції помазання вперше в Європі я проведу місіонерську школу. Настільки ми продовжуємо реалізувати бачення щодо відкриття нових церков. Я запрошую тебе, якщо ти відчуваєш покликання для служіння, або навіть ти нічого не відчуваєш, але дуже сильно хочеш служити Богу. За час місіонерської школи протягом 14 днів з 30 вересня по 12 жовтня ти отримаєш необхідні знання та помазання Святого Духу для початку служіння. Чекаю тебе в Варшаві та обіцяю бути з вами, щоб передати досвід та силу. Це буде особливий час перебування в откровеннях і помазанні Святого Духа.